Сьогодні на стадії обговорення і на стадії узгодження проходить угода з господарями того приватного обійця, на якому знаходиться наш об'єкт підземної галереї. Ми маємо підписати якусь з ними угоду для того, щоб господарі були впевнені, що по завершенню нашого проєкту місто має намір використовувати ті об'єкти підземні і споруди для потреб міста.